На вокзалу, будь ласка. Це преса, чому вони зайшли, що вони знімають, будь ласка. У мене є відповідь, хорошо? Будьте любезні, свяжитесь з руководством, так як чергово по вокзалу, говорить, що нельзя проводити съемку. А на основании чего нельзя проводить съемку? Будьте любезні, я не могу вам перешкоджати ваші професійні діяльності. Ну, будь ласка, зателефонуйте до керівництва вокзалу і уточніть. Викличте, будь ласка. Я вибачаюсь, є черговий по вокзалу, і звертався до нього, згідно його, він може зв'язатися. На то знаходиться тут черговий по вокзалу, який визвав вам керівника. Викличте, будь ласка, керівника цієї організації. Я маю вже письмову відповідь. І мене не приймають. Так як вокзал не працює, роботу шовкопаси, будьте любезні, знаходитесь в этом помещении, если можно. Хорошо. Спасибо большое за понимание.